Вітаю! Ефір телеканалу «Віта» продовжує програма «На часі». Реформа місцевого самоврядування – одна із перших глобальних ініціатив, що запропонував теперішній уряд. Ініціатором змін стало Міністерство регіонального розвитку, що нині очолює наш колишній мер Володимир Гройсман. Що, власне, передбачає реформа місцевого самоврядування, також який вінницький досвід буде втілений у масштабах всієї країни? Про це сьогодні говоримо із нашим гостем, заступником Вінницького міського голови Володимиром Слишинським. Володимир Іванович, вітаю вас в нашій студії. Добрий вечір. І пропоную перед початком нашого спілкування подивитися невеличкий відеоматеріал про те, власне, що таке самоврядування. Прошу. Самоврядування в Україні не новина. Багато наших міст жили в таких умовах, починаючи із 13 століття, коли на наших землях поширилося магдебурзьке право. До прикладу, Хмільнику це право дарували польські королі у 1443 році. Вінниця отримала самоврядування у 1640-му. Міста не підпорядковувалися центральній владі, а мали свій орган управління – магістрат, а також власний суд і міську управу. Місто володіло будівлями та землею, могло вводити місцеві податки. У середині 19 століття магдебурзьке право по всій Україні скасував російський цар Микола I. Але ця правова система стала прикладом, за яким розвивалося самоврядування у європейських країнах. Отже, якщо говорити про сьогоднішню реформу місцевого самоврядування, то один з головних моментів – це те, що, власне, відбудеться зміна потоку бюджетних грошей. Я думаю, це те, що сьогодні найбільше турбує безпосередньо людей на місцях, зокрема наших вінничан. Власне, як ось цю зміну грошових потоків відчують на собі безпосередньо люди? Ви розумієте, справа в тому, що тут не самоціль лише грошові потоки, але у всякому випадку дуже багато коштів, які заробляються на місцевому рівні, вони передаються на Київ. І в той же час потім Київ вирішив, що, де робити, в якому місті, селі, селищі. І таке враження складається, що вроді би в Києві всім відніше. Але в дійсності це не так. І коли буде змінено грошові потоки і розширені повноваження органів місцевого самоврядування, відповідно, самі жителі безпосередньо будуть вирішувати, що їм необхідно треба зробити на місцевому рівні. І таким чином в них буде і більше можливостей, і повноважень забезпечити своє повсякденне життя. Ну, знаєте, але взагалі в тій системі, яка функціонує зараз, є, в принципі, логіка, тому що частина грошей також відправляється на ті області, на ті міста, які є так званими дотаційними, тобто які за власний кошт не можуть лише існувати. Чи порушиться ця система і, власне, чи взагалі Вінниця самостійно зможе за рахунок податків, яка збирає в себе в місті, все ж таки виживати і реалізувати якісь програми розвитку? Ви знаєте, Вінниця зможе. Про тому, що Вінниця – це досить велика територіальна громада. У нас в Україні існує приблизно 12 тисяч територіальних громад, з яких половина, яка має чисельність населення менше, ніж 6 тисяч. Ще є десь велика дуже частка, де кількість населення навіть складає менше 500 чоловік. От в таких територіальних громадах люди навіть не здатні створити виконавчі органи, в них немає жодних ні підприємств, нічого для того, щоб могли забезпечити функціонування їхніх виконавчих органів. І тому ці територіальні громади являються дотаційними, і це для них досить проблематично. Саме тому і має проводитися реформа місцевого самоврядування, приймається цілий ряд законів для того, щоб надати право територіальним громадам приймати рішення про об'єднання в одну територіальну громаду за підтримки держави. І таким чином треба буде менше витрачати коштів на апарат управління над його створенням, а більше витрачати на утримання безпосередньо своїх територіальних громад. Ми говорили про те, що з акумулюванням грошових потоків безпосередньо на місцях люди самі будуть вирішувати, яким чином їх перерозподіляти, яким чином вони зможуть це вирішувати і безпосередньо приймати участь у подібному. Зараз вирішується питання про те, щоб змінити взагалі систему самоврядування і щоб в них було більше функцій, ті, які вони вирішують. І це буде вирішуватися через безпосередньо через обраних депутатів, так як зараз це вирішується. Інша справа, що зараз вроді депутати є, виконавчі органи створені, або немає повноважень, або немає коштів. А коли воно буде врівноважене, то тоді можна буде вирішити дані питання. Якщо люди, наприклад, не задоволені тим, як їхні ради вирішують питання, для цього існують вибори, на яких вони просто-напросто переберуть зовсім інших депутатів, сільського, селищного та міського голови, і тоді це питання буде вирішено. Чи можна говорити про те, що децентралізація грошових потоків не спровокує те, що на місцях відчуємо якийсь певний сплеск корупції?
Ви знаєте, я хочу сказати одне, що про те, що кошти залишаться на місцях, це не означає, що буде сплеск корупції. Інша справа, як буде побудована та сама система управління. Якщо буде побудовано чітко відпрацьовані алгоритми, як, наприклад, у нас в Вінницькій міській раді, де буде зроблено таким чином, щоб можна було здійснювати контроль за діяльністю чиновників, щоб їхня робота була прозорою, і чим було побільше громадських організацій залучено до процесу прийняття рішень і контролю за їх виконанням, тоді рівень корупції буде зменшено. Ви що говорите взагалі про таке поняття, як децентралізація влади? Тобто, які повноваження, які питання дадуть можливість вирішувати безпосередньо на місцевих рівнях? Ну, я вам скажу, що, наприклад, такі в нас за останні 4 роки, ну, після обрання, коротше, колишнього президента Януковича, нас постійно, незважаючи на те, що заявлялися на найвищому рівні про розширення повноважень місцевого самоврядування, в дійсності все робилося абсолютно навпаки. І територіальні громади були позбавлені таких елементарних прав, як, наприклад, навіть приймати рішення про те, що будувати в місті, як воно має виглядати, приймати об'єкти до експлуатації, позбавлені права впливати на якість медицини, наприклад, послуг, ремонт доріг. Вінниця це на собі відчула? Да, Вінниця це також на собі відчула. У нас є такі приклади, де просто жахливі, де міська рада, от на її території щось будується, ми навіть не можемо ніякого впливу, і будується невідомо як, що. І з порушенням цих вимог? І з порушенням вимог також. Зрозуміло. А знову ж таки, хочу нагадати нашим телеглядачам, що, власне, ініціативу про реформу місцевого самоврядування підтримав і нинішній прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк, і навіть доволі радикальну міру з приводу, яка буде подальша доля обласних державних адміністрацій. Прошу пряму мову. Я наполягаю на ліквідації обласних державних адміністрацій. Вважаю це рудиментом минулого, і нам необхідно прийняти рішення про внесення змін до Конституції України і внесення змін до відповідного законодавства щодо формування місцевих виконавчих комітетів. Отже, власне, які структури прийдуть на зміну обласним державним адміністраціям і які функції будуть на них покладені? Ви знаєте, які будуть функції покладені, це ще теж йде під питанням. Чому? Тому що необхідно, як було сказано Арсенієм Яценюком, необхідно внести зміни до Конституції цілого ряду законодавчих актів. Але мова йде про те, що якщо зараз у нас існує на рівні області і району президентська вертикаль, це районні і обласні державні адміністрації, то потім планується, що регіональні органи місцевого самоврядування, це райони і на місці району і області, будуть створювати виконавчий комітет. Тобто, можливо, це було так, як в нас приблизно років 20 назад, коли районні і обласні ради вибирали виконавчі комітети, створювали, і вони виконували певні функції. А згідно з конституційним законом, вони будуть наділені певними повноваженнями. Взагалі, стоїть питання про те, що органи місцевого самоврядування – це ті органи, які повинні забезпечувати надання різноманітних послуг своїм мешканцям, а по лінії держави повинен здійснюватися контроль за якістю, дотриманням законодавства цих послуг, наприклад, дотримання різних реєстрів, методичне забезпечення таким чином. Ну, якби там не було, все ж таки контроль – це така доволі вагома складова у всієї структури роботи. І чи не вплине це дійсно на те, що як такої децентралізації не відбудеться? Ви розумієте, я це абсолютно не бачу. Зараз, навпаки, таким чином, що один і той же орган сам приймає, наприклад, якісь документи, сам розглядає, сам приймає рішення і сам себе контролює. Такого не повинно бути. Повинен бути чітко розподіл влад. І не треба боятися того, що хтось здійснює контроль за діяльністю. Головне, приймає рішення на підставі закону і в інтересах територіальної громади або в інтересах жителів, тоді ніяких проблем не буде. Якщо говорити про такі посади, як губернатор, голова обласної державної адміністрації, голова обласної ради, їхні посади теж будуть обиратися безпосередньо голосуванням людей? Ну, це більше не знаємо, як буде. Тому це кажу, це буде розглядатися при прийнятті нової конституції. У нас був період, коли, наприклад, голови обласних рад обиралися безпосередньо прямим голосуванням всі жителі цієї області. Це було у нас приблизно десь 94-96 рік, десь в цей період було. Потім в нашій державі відмовилися від такої ситуації, почали призначати
голів адміністрацій, а ще до обласних виконавчих комітетів, до обласних рад. У нас ще було таке посади, як представник президента в області. Якщо в нас вже багато експериментували, але що буде далі, зараз поки я не можу сказати. А чому відмовилися цієї подібної системи? В 94-му році. Ну, тяжко сказати, чому відмовилися. Ну, мабуть, тоді треба було ставити питання про розбудову держави, тоді тільки було становлення України. І, можливо, тоді прийшло до висновку того, що необхідно посилити, кажуть, роль адміністрації президента, президента в тому, щоб почати відбудову держави. Але більш детально, звісно, це мені тяжко сказати. Село, селище, місто – їхня роль у запропонованій Міністерством регіонального розвитку організації територіальної влади. Власне, пропоную, що про це думає сам міністр регіонального розвитку. Прошу, прямо мову. Ми побудуємо трирівневу систему. Найсильніша – це громада, село, селище, містечко. А далі район, потім область. Райради обирають свій виконком, а облрада – свій. Кожен з цих органів буде мати свої повноваження і джерела фінансування, аби не було ніяких конфліктів і суперечок. Володимир Іванович, якщо можна, власне, трошки детальніше, тобто про що йде мова, які повноваження, які можливості, які функції? Насправді, тому що базова основа в будь-якого місцевого самоврядування – це село, селище, місто. Це там, де люди безпосередньо обирають депутатів, наприклад, міського голову, сільських, селищних, міських голів. І це базовий рівень, які працюють безпосередньо з населенням, жителями, і вони виконують ті повноваження, які передбачені законом. Ну, візьмемо такі речі, як, наприклад, забезпечення, наприклад, освіти, медицини, наприклад, ремонт доріг. Ну, все те, що в повсякденному житті стикаються наші громадяни. Це основна задача. Що стосується районів і області, то, наприклад, район це може, і область – це вже такі регіональні органи місцевого самоврядування. Тобто це ті, які представляють інтереси вже певного району або області. І якраз саме якраз районні ради і обласні ради, вони вже будуть створювати свої виконавчі комітети. Таким чином передбачається. І, безумовно, повинна бути побудована система таким чином, щоб не було ніякої міри дублювання функцій, щоб не було ті самі повноваження як в місті, так в районі, так і в області. Оскільки, якщо будуть таке дублювання, то почнеться суперечки, почнуться конфлікти між цими органами. А от саме обласні районні ради, вони повинні забезпечити функції лише, наприклад, районна рада – це ті, що стосуються безпосередньо інтересів всього району, область, всієї області, але не кожної конкретної території. Якщо говорити про досвід реалізації реформи місцевого самоврядування, я знаю, що за основу був взятий саме польський досвід. Чому саме ця країна? Ну, по-перше, чому саме Польща? Тому що Польща ближче до нас. Там ближче люди по менталітету, і вони пройшли досить успішну реформу, адміністративно-територіальну реформу, яка зараз є одним із взірцем в Євросоюзі. І Польща за період, коли вона вступила в Євросоюз, досить швидко, ефективно почала розвиватися. Тому і нам простіше всього з ними спілкуватися. Кажуть, ми по ментальності ближче до них, ми більше краще розуміємо. Саме тому, щоб ми щось нове не винаходили, а взяли за основу той досвід, який є. Але я знаю, що років ще 10, можливо, 13 тому поляки їздили до нас приймати наш досвід та місцевого самоврядування і розвитку територіальних громад. Тобто як так сталося? Де ми, коли ми втратили першість? Ми, по-моєму, втратили першість, коли вже, кажуть, замість того, щоб здійснювати реформування, в нас весь час все переключилося на політику, почалися всякі різні чвари, з моєї точки зору, і замість їх обіцянок про реформування ми тільки про це говорили і більше нічого не робили. Володимир Іванович, маємо телефонний дзвінок від наших телеглядачів, пропоную послухати. Угу. Доброго вечора, вітаємо вас, слухаємо. Здравствуйте. Здравствуйте. Я проживаю по вулиці Ольги Кобилянської. Так. Неодноразово бачу, як ви їздите на роботу, і хотіла би запитати, чи не хотіли ви покращити цю вулицю по Ольги Кобилянської, Івана Богуна? От, наприклад, біля дитячої площадки напротив немає переходу. Тобто від зупинки до дитячої площадки. Як це можна вирішити це питання? І по-друге, коли все-таки буде каналізація, далі на П'ятничани, далі школи, іменно сюди аж наверх, а не тільки до того будинку, який там внизу побудований.
Питання, яке безпосередньо. Дякуємо за ваше запитання. Я думаю, воно безпосередньо стосується питання місцевого самоврядування. Да. Тому, власне, і, до речі, якщо можна, от наша телеглядачка сказала, що ви їздите кожного дня. Ви їздите громадським транспортом чи власним авто? Власним авто. Справа в тому, що якраз я дійсно проживаю на П'ятничанах, якраз там, де дачний масив в тому районі. Там досить така складна ситуація, особливо про яку говорить дитяча площадка. Там є підйом дуже різкий, там навіть немає нормальних тротуарів і можливості розширення для дороги проблематично. Перехід там можна зробити, намалювати, але я сам вже бачу, що вже не один раз навіть зупинку переносили, але люди все рівно стоять в тому місці, де вони хочуть. Це теж є проблема ментальності нашої. Що стосується каналізації, то відповідно є певні плани, але це досить тривалий термін, і знову ж йде питання про нехватки коштів. Але там побудована не лише нижня частина, не один будинок, як там говорять, а там де підключення цілого мікрорайону, по Івана-Бегуна, потім вище сиде. Але всю вулицю це досить тяжко охопити. Я скажу відверто, я сам би дуже хотів би, щоб до мого будинку підходила каналізація. Але, на жаль, поки такої можливості немає. Чи можна говорити про те, що от запропонована реформа місцевого самоврядування, можливо, якимось чим пришвидшить от саме от процес не лише каналізування міста і асфальтування? Так, у нас реформа робиться саме для того, аби пришвидшити процес розвитку територіальних громад, покращення якості життя жителів. Оце основа місцевого самоврядування. Але я не думаю, що можна стверджувати, що дана реформа запропонована не зіткнеться з жодними проблемами. Проблеми будуть у будь-якому разі. Чи я помиляюся? Ну, будуть проблеми обов'язково. Ви розумієте, справа в тому, що це в першу чергу проблема нашої ментальності. От я скажу, у нас є, наприклад, невеликі територіальні громади, які не здатні самостійно себе забезпечити. Буде запропоновано такий варіант, як об'єднання в одну територіальну громаду на договірних засадах. Безумовно, це повинно буде стати вже не 4-5 керівників, наприклад, а один, в когось там зіграють амбіції, буде не хотіти. Тобто будуть певні конфліктні ситуації. Але, безумовно, держава зараз пропонує досить таку позицію, політику. Це про те, що коли вони приймають рішення добровільне, ще раз покреслю, по об'єднанню територіальних громад, і на протязі 5 років підтримка, в тому числі і фінансово, цих територіальних громад для того, щоб вони могли утвердитися і почати самостійно працювати, і тоді буде воно вже краще. Але певний період, звісно, складності будуть. А який вінницький досвід буде взятий і втілений в масштабах всієї країни? Ну, в масштабах всієї України, в першу чергу, будеться брати досвід наших прозорих офісів, центрів надання адміністративних послуг, сама система надання адміністративних послуг, оскільки у нас відпрацьовано повністю алгоритми і побудовано таким чином, щоб мінімізувати вплив чиновників на прийняття того чи іншого рішення. Є, наприклад, певний пакет документів, він відповідає вимогам закону і повинно бути прийнято там однозначне рішення. В першу чергу, саме наш досвід по наданню адміністративних послуг буде. Потім йдуть питання з приводу того, як управління житловим фондом, наприклад, ми вже створили в себе такі речі, як старші по будинку, наприклад. Ну, при цьому напрямку, правда, є ще проблема, тому що якщо взяти, порівняти то, що робиться за кордоном, там, наприклад, що взяти Німеччину, там, наприклад, на протязі десь 1-2 років були створені на базі всіх багатоквартирних будинків ОСББ, в нас до цієї пори ніяк не можуть створити у всіх будинках. То не треба приходити на те, щоб громадяни не боялися брати на себе відповідальність і відповідати за тим стає речем, з яким вони працюють. Я знаю, що реформа місцевого самоврядування передбачає також владнання питання з приводу місцевого референдуму. На сьогоднішній момент у нас немає закону про місцевий референдум. Ось і власне, що відбулося в Криму, соціологи, експерти взагалі називають, казано, що власне дійсно як от. Місцевий референдум, як це питання буде? Ну, це повинен бути прийнятий закон про місцевий референдум, на який будуть передбачені там право громадян вирішити питання місцевого значення, ще раз підкреслю значення, місцевого значення саме референдумом місцевим. Такі питання, як територіальний устрій, там загально розмір податків всеукраїнських, такі речі на місцеві референдуми не виносяться. Чи війти до складу Росії чи іншої країни? Ні, це не буде повноваження до місцевих референдумів, тому це питання виключено. Але все ж таки потреба в місцевих референдумах є? Так, потреба в місцевих референдумах є. Але знову ж треба звернути увагу, треба прийняти закон таким чином, щоб ми дати можливість дуже зловживати цим речам. Тому що проведення референдуму – це досить така дорогостояща коштовна річ. І якщо постійно проводити референдум, то це можна дуже дійти до ручки. І маємо ще один телефонний дзвінок. Доброго вечора, слухаємо вас. Добрий вечір. Слухаємо. Скажіть, будь ласка, в соответствии з цією реформою самоопределення
кто будет контролировать сами органы местные? Місцевого самоврядування, так? Да. Дякую за запитання. Отож, хто буде контролювати? Я хочу сказати, щоб в першу чергу контролювати повинні це громадяни, громадські організації, там, інститути громадянського суспільства. Що стосується дотримання законодавства, то ми ще раз говоримо про те, що дотримання законодавства і виконання функцій повинні здійснюватися на державному рівні обов'язково, тому що не повинні органи місцевого самоврядування самі себе контролювати. Якщо ми говоримо про посилення ролі місцевих громад, якщо ми говоримо про той самий місцевий референдум, якщо ми говоримо про можливість порозподіляти кошти, знаєте, мені здається, чимось перегукується от саме посилення органів реформа місцевого самоврядування із такими поняттями, які зараз дуже часто мусуються у засоб масової інформації, там деякими чиновниками, політиками, що стосується саме федералізації країни. Тобто, чи не є це чимось схожим? Ну, ви розумієте, ми можемо сказати так, що в нас, от з моєї точки зору, органи місцевого самоврядування, навіть, можна сказати, не місцевого, а регіональні органи місцевого самоврядування, вони наділені більшими повноваженнями, чи ж ті ж федерація в Росії. Так то суть не в тому, як називається, а в тому, які повноваження надаються тому чи іншому суб'єкту, наприклад, району, області, чи там федерації. Якщо ви говорите, знову ж таки, в цьому самому контексті, чи не є, можливо, навіть це питання от розширення повноважень органів місцевого самоврядування трошечки ненагальним? Можливо, нам зараз дійсно потрібно повернутися до практики 94-го року, коли потрібно зібрати країну разом і трошки посилити все ж таки адміністративний вплив? У нас зараз була зібрана країна, і ви бачите всі результати, до чого воно довело. Справа в тому, що, з моєї точки зору, якби органи місцевого самоврядування були наділені реальними повноваженнями, що вони вирішили питання на місцях, то такі речі, як уже зараз і Майдан, воно просто було б і неможливо було б. Чому? Тому що громадяни тоді би пред'явили свої претензії до безпосередньо тих громад, яких вони обирали. А оскільки зараз громади не були наділені повноваженнями, все було централізовано, відповідно, побудовані досить такі жорсткі корупційні схеми. І саме тому це одна із причин, чому і виник Майдан. У нас залишається дуже обмаль часу, буквально кілька хвилин, але от підсумовуючи нашу розмову, місцеве самоврядування, реформа місцевого самоврядування, на моїй пам'яті, це питання, яке знову ж таки мусується щонайменше років 10. Тобто, що ось ця реформа місцевого самоврядування має змінити і дійсно або поставити крапку, або все ж таки зрушити з мертвої точки саме от в плані розширення повноважень територіальних громад? Ну, розумієте, в першу чергу це про те, що вже йде не на словах, а на ділі. Вже підготовлений цілий ряд законопроєктів. Основне йде про те, подумати, як забезпечити органи місцевого самоврядування фінансовими ресурсами. Як зробити так, щоб ці територіальні громади були сильними. Тому що якщо не буде забезпечено фінансовими ресурсами, відповідно, ніяких органів місцевого самоврядування не побудуєш. Саме тому і запропоновано цілий ряд законопроєктів, направлено на те, аби зміцнити фінансову основу місцевого самоврядування. Чи можна говорити про те, що реформа буде успішною? Я думаю, що реформа буде успішною, але треба, щоб... Чому? Ну, по-перше, ви знаєте, після цих подій, які в нас відбулися зимою, і у людей більше став патріотичний дух. Зараз ми підписали угоду про асоціацію з Євросоюзом, в якому питання місцевого самоврядування стоїть на досить високому рівні. І одна із головних вимог Євросоюзу – це йде про те, щоб посилити роль місцевого самоврядування, децентралізація функцій. І тому зараз у нас, у нашого керівництва держави є настрій про те, щоб це було не слова, а на ділі. І зараз за цьому проводиться відповідна робота. Реформа місцевого самоврядування – тема нашої сьогоднішньої програми «На часі». Володимир Слишинський, заступник Вінницького міського голови, наш сьогоднішній гість. Дякую вам за увагу. Володимир Іванович, дякую вам за те, що знайшли час. Телеканал «Віта» – живий телеканал твого міста. Залишайтеся з нами завжди цікаво. Ще побачимось.